Медалі у чемпіонаті з баскетболу отримують представниці школи номер 19. Їх команда зайняла друге місце серед дівчат. Дуже люблю, це моя справа, я люблю баскетбол. І це була моя мрія, яка здійснилась. Настрій потрібно, їх потрібно наштовхнути, що ми можемо грати, ми можемо вигравати. Чемпіонат розпочався в листопаді, а турніри проводили щочетверга та п'ятниці. Це один з наймасштабніших шкільних чемпіонатів, які були в нас в місті. Я не думаю, я впевнений в цьому за останні роки в плані організації, в плані залучення абсолютно усіх людей, причетних до баскетболу в місті Хмельницькому. Тобто всі акумулювали сили і зробили дійсно крутий захід. Участь у шкільній лізі зібрали 11 команд дівчат та 6 команд хлопців, кожна з яких сильна, а гравці гарно підготовлені. Тож ігри були важкими. Це підтверджує капітан команди ліцею номер 9. Ми грали, тільки виграли 3 гри. Було тяжко грати, якось трошки напряжно, можна сказати. Таких чемпіонатів раніше у громаді не було. Започаткували його минулого року. Ініціатива учням сподобалась, тому вирішили такі спортивні зустрічі робити традиційними. Ми минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми розвиваємо всі види спорту, і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей. Гру серед дівчат не вважають складною представниці ліцею номер 2. Юнки вибороли перемогу та стали першими серед 11. Нам не було важко, тому що ми граємо на всеукраїнських юнацьких баскетбольних лігах, і тому було, в принципі, легко. Я завжди до натхнення, і завжди все було чудово, я давала передачі, і завжди гра була класна. Все було чудово. Спортивні турніри серед школярів – це можливість розвантажитись та зайнятися додатково улюбленою справою. З цього навчального року ми поставили собі абсолютно правильну ціль, принаймні в класичних видах спорту – футбол, баскетбол, волейбол, гандбол, легка атлетика – залучити абсолютно всі навчальні заклади до шкільних ліг і привести їх не просто для галочки в форматі того, що змагання відбулись і добре, а привести їх з максимальною користю, з максимальним позитивом, з максимальним таким собі шоу, для того, щоб кожен з вас відчув від того задоволення. І навіть якщо ти не здобуваєш перемогу, виходячи на баскетбольний майданчик, на спортивний майданчик, ти так само отримуєш задоволення. Шкільну лігу у форматі змагань планують продовжувати надалі. Щоправда, вид спорту щоразу змінюватимуть.